Вам коли-небудь відмовляли в роботі через те, що ви занадто молодий або ж навпаки? Маєте забагато чи замало досвіду? Якщо так, ви вже стикалися з дискримінацією. Це дійсно складне явище, яке впливає на формування особистості, культури, може навіть втілюватися на законодавчому рівні. Сьогодні ми з вами поговоримо, що таке дискримінація, якою вона буває, як втілюється в українському законодавстві, на чому вона ґрунтується. Ще на початку ХХ століття журналіст Уолтер Ліпман почав використовувати термін «стереотипи». Так він запропонував позначати певні узагальнені переконання щодо тих чи інших груп людей. Поступово в гуманітарних науках цей термін почав застосовуватися все ширше. Тепер він характеризує узагальнені уявлення та оцінку не тільки безпосередньо людей, але й явищ, предметів. Доволі часто оцінки одного і того явища чи групи відрізняються залежно від конкретної людини, але загалом ми можемо класифікувати стереотипи на декілька груп. Позитивні. Наприклад, усі люди в окулярах розумні. Нейтральні. Скандинави дуже стримані. Чи негативні. Активісти тільки кричати і можуть. Стереотипи не є чимось поганим чи хорошим. Однак вони суттєво впливають на наше життя, адже спрощують оцінку людей і явищ, а отже, допомагають приймати швидкі рішення. Іноді стереотипи навіть стають певними безпековими рефлексами. Разом з тим, бездумне слідування стереотипам, відмова переглянути їх, якщо цього вимагають певні обставини, можуть зіграти з нами злий жарт. Коли наш погляд на світ, людей починає базуватися лише на стереотипах, особливо негативних, ми починаємо проявляти це в поведінці, в ставленні до людей. Відтак формується певне упередження. Це заздалегідь негативне ставлення, що базується не на певних індивідуальних особистих характеристиках чи конкретних діях людини. Це ставлення диктується рисами зовнішності, приналежності до тієї чи іншої групи. Ми не можемо позбутися як стереотипів, так і упереджень. Вони є в кожної та кожного з нас. Набагато важливіше усвідомлювати їх наявність, розуміти причини та бути спроможним контролювати їх. Не можна допускати, щоб нашим життям керували упередження. Щоб зрозуміти, як пов'язані стереотипи, упередження і дискримінація, розглянемо простий причинно-наслідковий ланцюг. Стереотип. Він легко і швидко передається іншій людині. Упередження. Треба максимально обмежити контакти з людьми з ВІЛ, бо це небезпечно. Дискримінація. Не будемо брати людей з ВІЛ на роботу, надавати їм медичні послуги чи навіть приймати дитину в дитячий садочок, якщо вона має цей діагноз. Отже, стереотип є усталеним враженням, оцінкою. Упередження вже має виключно негативний, спонукаючий характер. Воно через дію або бездіяльність втілюється у формі дискримінації. Дискримінація – це вже певна дія, поведінка, яка порушує права людини та принижує людську гідність. Це відбувається через блокування, заборону доступу до певних ресурсів і можливостей, виняткове ставлення до індивіда саме на основі його чи її приналежності до тієї чи іншої групи. Ми можемо розглядати дискримінацію через дві великі призми. Як окремий винятковий випадок порушень прав конкретної людини на основі її приналежності до певної групи і її соціального статусу. Наприклад, роботодавець вважає, що певну роботу мають виконувати лише молоді люди. Найімовірніше, людям 45 років відмовлять в працевлаштуванні, навіть якщо вони можуть виконувати цю роботу. Другий – як сукупність практик та підходів поведінки чи навіть культури стосовно певної групи людей у суспільстві. Наприклад, представники Рома зіштовхуються з системним обмеженням в доступі їх дітей до освітніх і медичних послуг. Крім цього, вони мають суттєві проблеми при працевлаштуванні. Отже, роми опиняються в значно гіршій ситуації, ніж представники інших етнічних груп. Важливо зрозуміти, що коли ми говоримо про дискримінацію, то маємо на увазі пригнічення і обмеження, що створювалися десятиліттями і століттями. Одні групи мають доступ до певних ресурсів, послуг, володіють певними привілеями, а інші групи обмежуються у правах через їх ознаки. В Україні ключові засади протидії дискримінації визначені законом про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні.
Якщо спробувати розкласти дефініцію визначення, запропоноване українським законодавством, отримаємо декілька складових. Дискримінація – це ситуація, коли людина зазнає обмежень або відмови в користуванні своїми правами. Це відбувається тому, що в дискримінованої людини є певна ознака, через яку її в чомусь обмежують. Ознака може бути дійсною, наприклад, людина темношкіра, і це очевидно, або пропущеною. Через те, що на голові в жінки хустка, продавець припускає, що вона мусульманка і виганяє її з магазину. Існують винятки, коли обмеження чи відмова в користуванні правами не буде вважатися дискримінацією. Наприклад, існує перелік захворювань, які автоматично не дозволяють отримати водійське посвідчення. Такі винятки повинні мати пояснення, певну правомірну мету, яка досягається належним способом. Українське законодавство визначає ознаки, за якими прямо забороняється обмежувати права людей або навпаки надавати їм переваги. Наприклад, це раса, колір шкіри, політичні переконання, релігійні переконання, стать, вік, інвалідність, етнічне та соціальне походження, громадянство, сімейний стан, майновий стан, місце проживання і мова. Окремо заборонена дискримінація внутрішньо переміщених осіб у Законі про захист прав і свобод ВПО, а також дискримінація в сфері праці за ознаками сексуальна орієнтація та гендерна ідентичність. Це зазначено в Кодексі законів про працю. Ми можемо виокремити додаткові ознаки, які походять з практики Європейського суду з прав людини та міжнародних зобов'язань, які взяла на себе Україна. Це стан здоров'я, наприклад, ВІЛ-позитивний статус, спосіб життя, вживання психоактивних речовин або надання послуг комерційного сексу, сексуальна орієнтація, гендерна ідентичність, належність до профспілки, наявність судимості. Закон України про засади запобігання та протидії дискримінації, як і інші закони, що забороняють дискримінацію, містять загальне визначення та окремі форми дискримінації. Зокрема, буває пряма дискримінація. Наприклад, у результаті збройного конфлікту на сході України чи в Криму ви були змушені переїхати і шукати житло. Як тільки власник чи власниця житла дізналися про ваше місце реєстрації, вам відмовляли без пояснення причин. Непряма дискримінація. В оголошеннях про роботу доволі часто зазначають необхідність мати досвід роботи, хоча безпосередньо робочі функції не передбачають жодних спеціалізованих знань чи навичок. Утиск. У класі, де навчається дитина з ВІЛ, епізодично проводяться інструктажі для дітей та батьків, розміщуються плакати, які прямо попереджають про загрозу і легкість передачі ВІЛ. Поширюються негативні стереотипи і упередження. Підбурювання до дискримінації. Патрульний поліцейський неодноразово підбурює колег до дискримінаційних дій стосовно мігрантів, зокрема осіб з кавказької національності та всіляких там чорних. Пособництво в дискримінації. Громада хоче побудувати центр мусульманської культури і подає належно оформлені документи, щоб їм виділили земельну ділянку. Але керівництво міста має упередження щодо мусульман і вважає, що в православній країні таким організаціям немає місця. Відповідно, на відміну від інших релігійних громад, мусульманам вже декілька разів відмовляють у виділенні земельної ділянки. Отже, ми поговорили про дискримінацію, дізналися, як вона пов'язана з стереотипами і упередженням, розглянули випадки дискримінації на життєвих прикладах, проаналізували українське законодавство. Сподіваюсь, ця інформація допоможе вам розпізнавати випадки дискримінації і ефективно захищати власні права.